Львів, здавалося б, європейське місто, стало центром антивакцинаторського руху в Україні. Як псевдоактивіст і борець за права Остап Стахів може бути пов'язаний з Московією, чи справді його фінансують з країни-агресора? Кому 1000 гривень? Зеленський на Миколая вирішив розщедритися. Що там зі справою «Вагнергейт»? Була спецоперація, чи це все вигадки? Вітаю, мене звати Андрій Дідгудюк. Це постшоу проєкту «Говорить Великий Львів». І поки цього тижня суд обирав запобіжний захід одному з найвідоміших антивакцинаторів, проект «Говорить Великий Львів» знайшов йому місце. Ми на ньому розміщували різного роду активістів, псевдоблогерів, людей, які працюють на Російську Федерацію, але працюють в медійному полі України. Чому вагалися, аби не помістити туди Остапа Стахіва? Вагалися тому, аби не надати йому зайвої реклами. Ну, але зараз медійно ця людина, вона вже всюди. І на наш погляд, він має бути разом з тими представниками, які зараз є. Тут Шарій, Олена Лукаш, Кива, представник опозиційної платформи «За життя». Ще багато таких, яких ми вішали на цей стовп ганьби. Ми маємо свідчення від Служби безпеки України, що Остап Стахів, можливо, співпрацював з Російською Федерацією. Тому поки він буде тут. Замах на повалення конституційного ладу і співпраця з країною-агресором. Саме це інкримінують Остапу Стахіву. Він неодноразово вривався у ковідні лікарні, виводив антивакцинаторів на мітинги, аби довести – коронавірусу немає. І ці всі речі – ніщо інше, як елементи гібридної війни Росії проти України. І це доконаний факт. Російська Федерація через свої інформаційні війська і спецслужби проводить масовану інформаційну операцію, кампанію, яка складається з ряду інформаційних операцій. І не тільки в Україні, до речі. Про це інформують і спецслужби Заходу, що у них теж долучаються російські інформаційні війська в кампанії проти вакцинації і проти ковіду. І в Україні так само. Це свідома політика, тому що Російська Федерація зараз веде війну з Україною, Західним світом. Вони знаходять болючі проблемні точки, як свого часу вони знаходили проблемні точки по Томосу. Намагалися, вони шукають точки поляризації суспільства і намагаються різними методами розбурхати протистояння між людьми. Це їхня тактика, яка не в перший раз за ці 8 років ними використовується. І дійсно, Російська Федерація не тільки в Україні, але й в Україні, зокрема, використовує деяких не дуже чистоплотних громадських активістів, навіть шукає людей з різних таких, скажімо, більш праворадикальних, праворадикального сегменту, вишукує їх, різними методами вербує і намагається використовувати для своїх активних заходів там, де їх це цікаво. Як наслідок, сепаратизм добрався і до Львова. Йдеться про проросійсько налаштованих людей, які, підтримуючи Стахіва і йому подібних, прямо заявляють – їдемо на війну до Львова. Хто очолює антивакцинаторський рух? Це, зокрема, Дмитрій Василець, очільник так званої партії «Держава». Він їздив там десь в ДНР, допомагав Новоросії ТБ, так само притягувався до відповідальності. Це Єлена Фаєст, прихильниця Шарія, яка говорила на тих заходах в Києві, що ми єдиний народ. Це Віктор Вікарчук, який в Хмельницькому намагався організовувати альтернативні органи місцевого самоврядування і таким чином руйнувати усталений державний лад в Україні, що він взагалі би мав вже давно сидіти в тюрмі. І, зокрема, оцей Стримусов. Тобто, як ми бачимо, цей рух очолюють люди, які тим чи іншим методом і в той чи інший спосіб докладалися до певних проросійських речей, поширювали проросійські наративи і робили деструктивну діяльність в Україні в інтересах Російської Федерації. Львів'яни вже точно знають, як боротися з тими агентами Кремля і проросійсько налаштованими. Адже час іде, а вони й далі залишаються, хоч і у меншій кількості, у нашому місті. Ці люди колись почували себе дуже добре в нашому місті. З кожним роком ці люди починали втрачати свій вплив. І це завдяки тому, що перемагала українська Україна в суспільстві. Після того,
Ви пам'ятаєте, як львів'яни, потім всі українці почали боротися з комуністами. Почали боротися там з проросійськими партіями. Тоді це була партія регіонів, зараз це ОПЗЖ і так далі. Чи можна проводити паралелі з тими часами? Я переконаний, що можна, тому що боротьба триває. Ви ж бачите, вони завжди знаходять, на кого опертися в нашому місті. На жаль. І тільки спротив, тільки вулиця їм дає оту відсіч. І поки в Україні російськими руками протискають антивакцинаторський рух, у самій ж Росії, схоже, і жодного натяку на нього немає. Там є Спутник, не вакцинують, всі здорові і проблем немає. А чомусь виникає... Чомусь, я в лапках кажу. Тим не менше, ця проблема виникає в Україні, в Європі. І найважливіше, навіть вже до того, ліниві хлопці і дівчата, котрі піднімають цю тематику, що вони навіть шаблонами і брендбуками користуються одного і того самого походження. Тобто, наприклад, в Україні брендбук антивакцинаторів і в Молдові один той самий. Тобто таке враження, що з одного центру походження, ми розуміємо, звідки це, очевидно, з ФСБ, яке використовується сьогодні і в Україні, і в країнах Європи і світу. Що стосується самої теми вакцинації, ну, хотів би зазначити, що тут не тільки винна Москва, абсолютно погоджуюся з твердженням того, що повністю програна комунікаційна складова з боку держави. І чи це є вина міністра охорони здоров'я, чи Кабінету міністрів, чи цієї всієї влади, але це є результатом певної недовіри. Так само, як до вакцин, які були спровоковані відсутністю об'єктивної інформації і довіри до суспільства. І аби популяризувати вакцинацію, Зеленський і команда вирішили заохочувати українців. Це заохочення у вигляді 1000 гривень. До речі, таку пропозицію рівно місяць тому у нашій студії озвучував Андрій Рева. Нині ж влада таким чином хоче не лише стимулювати вакцинуватися, а й влити гроші в економіку у ті галузі, які постраждали від карантинних обмежень. Запитання не в тому, на що витратити 1000 гривень. Запитання в тому, чи корисним буде вливання в економіку, в ті індустрії, які постраждали від коронавірусу, 6 мільярдів гривень. От в цьому запитанні. Якщо хочете подискутувати з цього приводу, то це давайте дискутувати. Тому що, основна мета цієї програми – не винагорода за вакцинацію, а основна мета цієї програми – фінансова допомога тим галузям, тим підприємствам, тим бізнесам, які найбільше постраждали від коронавірусних обмежень. Це культура, це спортивні і туристичний або транспортний напрямок. Це головне завдання цієї ініціативи, саме вливання в економіку щонайменше 6 мільярдів гривень. Ну, це те, що задекларовано станом на зараз. Чому зроблено саме так, чому не пряме вливання? Тому що є безліч дуже відчутних переваг. По-перше, справді люди можуть обрати, на що витратити цю 1000 гривень. По-друге, ми таким чином, держава демонструє вдячність людям, які погодилися вакцинуватися, і спонукає тих, хто ще не наважився на цей крок, все ж таки це зробити. По-третє, ми все ж таки стимулюємо, дивіться, з огляду на те, які саме напрямки були обрані, стимулюємо культурний і фізичний розвиток українців. І по-четверте, ми спонукаємо людей все ж використовувати інструменти цифрові, такі як Дія, тому що буде розповсюдження цих грошей в основному через Дію. І ось такі дуже відчутні переваги від саме такого способу вливання цих грошей в економіку. До речі, на що ви витратите свою 1000 гривень? Пишіть у коментарях. Думки політиків та й пересічних українців на тему 1000 гривень дуже розділилися. Тернопільської області України. От в Тернопільській області зараз 1200 людей перебуває в лікарнях. В лікарні. Тобто в інфекційних відділеннях. В них немає грошей
на лікування. Для того, щоб попасти в лікарню, їм треба купити лікарство. Ось отаким от списком прийти. Лікування кожного хворого обходиться від 20 до 250 тисяч гривень. Курс лікування в інфекційній лікарні. Тепер друга позиція. Тільки в Тернопільській області амбулаторно хворих є понад 10 тисяч людей. Тобто 10 тисяч людей хворіє, але перебуває вдома під наглядом сімейного лікаря. Значна частина цих людей, вони не мають грошей для того, щоб лікуватися. Чи не розглядаєте ви за правильне спрямувати ці кошти якраз на те, щоб вилікувати хворих? Забезпечити лікарні киснем, бо люди вмирають від відсутності кисню. Вирішити проблематику забезпечення лікування тих людей, котрі на дому самостійно лікуються, які не мають силу певних життєвих обставин і грошей. Бо, на мою думку, пункт третій. Ну, коли при всій повазі до вас, пане Сергію, я маю великий сумнів, що в селі Нагіренка Чортківського району ви знайдете, звідки я родом, знайдете спортзал, знайдете кінотеатр, що не збудовано. Театр. І в кращому випадку, якщо буде нагода, в жителя Нагіренки він поїде на 95-й квартал. Максимум до Тернополя, бо далі він не зможе виїхати, бо грошей немає. Ця ситуація показує, наскільки небезпечною є, коли нашою країною керують дилетанти, непрофесіонали, безвідповідальні, інфантильні люди. І останнє, що я хочу сказати. Ідея про 1000 гривень – це не моя ідея. До речі, міністр Степанов, який тоді ми з ним спілкувалися, він сказав, що це сказав Володимир Борисович Гройсман, перший, колишній прем'єр-міністр України. До речі, сьогодні опублікували рейтинг КМІСу, Київського міжнародного інституту соціології. Там сказано, що українці вважають його найбільш ефективним прем'єром за останні 20 років. Ну, напевно, для того теж є підстави. Я тільки дивуюсь одному. Послухайте, от ми кажемо, треба допомогти владі підказати. Підказали. В який спосіб використана ця ідея? Вона використана в такий спосіб, що ця ідея повністю знівельована, абсолютно перекручена і абсолютно не служить тій цілі, для якої вона придумалась. Ще одна важлива тема попередньої програми – спецоперація із затримання вагнерівців. Була чи ні, та хто винен у її зриві? Саме на ці питання ми намагалися дати відповідь у минулому випуску. По-перше, я відчуваю, що це не перша і не остання зрада державних національних інтересів, яка нас з вами, на жаль, чекає. От. По-друге, я думаю, що достеменно розслідувати цю справу при президенті Зеленському ніхто не буде. Ми бачили, що тимчасова слідча комісія, яка була створена в Верховній Раді, її використали, коли вони вже зрозуміли, що запахло жареним, вони її використали для того, щоб замилити всі сліди, для того, щоб наплодити купу інших версій, для того, щоб зробити висновки, які б обілили б цю владу. Я думаю, що ця справа матиме дуже довгі наслідки для всієї країни. Просто президент Зеленський, Єрмак, ну Єрмак, напевно, розуміє, президент Зеленський не розуміє, що навіть після того, як він піде, будуть, я впевнений, і розслідування, і всі відповідальні особи понесуть кримінальну відповідальність. Тим часом Сергій Лещенко, якого називають наближеним до Офісу Президента, переконує, жодної спецоперації не було. Спецоперації не було. І це чорним по білому записано в розслідуванні на сайті Bellingcat. Вони кажуть, що спецоперація була відкладена, спецоперація не була проведена і так далі. Був проект. Проєкт справді мав місце. В рамках цього проєкту було документування російських найманців-терористів, але в певний момент ця спецоперація була не реалізована з причин, які викладені в цьому розслідуванні. Причини цьому були ті, що російських найманців на території Білорусі затримало білоруське КДБ, яке їх підозрювало в намірі починати провокації і ледь не усунути режим Лукашенка від влади. Там в цьому розслідуванні прямо сказано, що саме на цю тему їх допитували, що саме за це їм висували підозру, що білоруська влада вважала їх людьми, які хочуть усунути Лукашенка на догоду Росії. Тому, звичайно, з точки зору, якби тут була якась конспірологія, бажання української влади повідомити Лукашенка, не було б такого сценарію затримання, не було б нічого всього. Відбулася насправді ситуація, коли
Україна вирішила відтермінувати проведення спецоперації, якої, повторюся, не було, з метою не зірвати перемир'я, яке було анонсовано за день до її проведення. Тому ми маємо справу, на жаль, з безліччю різноманітних фейків, які за це останні півтора року вони стали вже частиною нашої, навіть не просто інформаційного простору, вони вже як факти один одному повідомлялися, і тепер все це виявляється неправдою. Журналістка та телеведуча Яніна Соколова опублікувала документи, які їй підкинули на флешці, і вони свідчать про протилежне. В Офісі Президента, схоже на опубліковані матеріали, відреагували неспокійно. Ці документи є прямим підтвердженням підготовки до операції з деталізацією процесу. Одразу скажу, що вся зрада, яка лиється зараз з провладних телеграм-каналів і з вуст Лещенка, Подоляка і тому подібного, Арестовича, про те, що, мовляв, я підставила українських працівників ГУРу і взагалі маю покаятися за те, що показала, продемонструвала це росіянам. Це не так. Документи, які сьогодні опубліковані були, є фактичним підтвердженням раніше опублікованих текстових версій всієї спецоперації, першої і другої частини. На цих документах ми бачимо доволі купітку, доволі талановиту, без перебільшення, працю української розвідки при Міністерстві оборони і при схваленні міністра оборони. В документах є його підпис. І ми бачимо фінальну історію, коли розповідається про білоруський фрагмент цієї історії і словосполучення, яке звучить наступним чином. Проте, згідно військово-політичного командування, операція пішла іншим шляхом. Я хочу, щоб ви закцентували увагу на цьому словосполученні військово-політичне командування, і ми маємо прекрасно розуміти, що це якраз той фрагмент, який і міг би служити приводом для розслідування, наприклад, ТСК і пані Безуглої, яка вийшла і розказала про висновки своєї комісії, головним висновком роботи якої була інформація про те, що спецоперація була. Ба більше, Роман Безсмертний каже, що зрив цієї спецоперації – справа рук Володимира Зеленського. І ці дії мають ознаки державної зради. Падіння і зрив операції чітко зафіксовано по датах. Всі учасники цього процесу відомі. Ключова особа, яка прийняла рішення і вийшла на контакт зовнішній, це був президент. Він приймав в його діях, в такому випадку, зверніть увагу, я на початку сказав про те, що операція підтверджена і зафіксована, запротокольована відповідними документами. Таким чином, в діях президента України, про що він сам зізнався, є ознаки державної зради. Це кримінальний злочин. Якби слідство проводилося, то воно точно так має подібні версії перевірити і по керівнику офісу, і про всіх тих, хто брав участь у тих відповідних нарадах. Тепер дуже важливо розуміти, текстовий звіт Bellingcat є фінальна точка, чи це підготовчий етап до наступного розкриття всього того, що вдалося дізнатися під час розслідування. Відповідь на це питання, я певен, ми отримаємо згодом. На цьому у мене все. Дякую, що залишаєтеся з нами. Слідкуйте за нами у соцмережах і будьте там активними. Зустрінемося наступного тижня.